На майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка у Хмельницькому зібрались дружини та рідні військовослужбовців, котрі тривалий час перебувають в зоні бойових дій, розповіла учасниця пікету Марія Кожевникова. Каже, зібрались з вимогою встановлення чітких термінів служби для бійців. Більша частина військових перебувають в зоні бойових дій уже понад 2 роки. Насправді немає ніякої заміни, немає ніякої ротації. І вони не мають змоги взагалі відпочити. Чоловік Марії Кожевникової служить у війську з лютого 2022 року. За цей час отримав контузію. Він пішов добровольно до нашого ТРО ще 24 лютого 2022 року. До цього він був абсолютно цивільною людиною. Раз він приїжджав за сімейними обставинами на тиждень і кілька разів по 15 днів. Звичайна відпустка. Але цього, звичайно, мало. На цьому відео учасниці пікету Ярослави Кошелєвої, її чоловік військовий з їхньою донькою. Жінка розповідає, дівчинка народилась після повномасштабного вторгнення. Її рік і 3 місяці, вона малесенька, якраз після повномасштабного в нас вийшла дитинка. Якраз коли вона народжувалася, в нього було поранення і він був удома 1 місяць. Все. Після того він тільки її бачить по телефоні, йому дуже важко, бо він не бачить, як дитина його росте. У Юлії Вишньовської чоловік також спочатку повномасштабного вторгнення пішов на захист України. Служить і брат. За словами Юлії Вишньовської, вже 8 місяців. Їх лише минулого року в липні виводили на 2 тижні в Дніпропетровську область, а так вони без ротацій постійно. Донеччина, Луганщина, Донеччина зараз знову. Брат поки перебуває в столиці. Про відпустку чоловіка Юрія каже. Мав відпустку. У 22-му році він мав 10 днів відпустки в грудні, і в 23-му році також він мав 15 днів відпустки з дорогою в грудні. Юлія Вишньовська каже, вийшли на пікет, аби їх вимоги про чіткі терміни служби їх чоловіків почули. Сьогодні на акцію прийшли 6 людей. Наступний пікет «Чіткі терміни служби» відбудеться 10 серпня. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.